Інна Капланська займається акробатикою 6 років. В усі дні, крім неділі, дівчина тренується. Каже, це приносить їй задоволення. Накидаємо її, це теж страх, тому що якщо ми виконали свою роботу, вона, наприклад, ні, то вже дуже страшно її правильно зловити. Вона може впасти, і ми маємо на собі велику відповідальність. Напарниці Інни – Ірина Хижняк та Олена Вихованець. В такому складі дівчата виступають понад 5 років. За цей час брали участь у змаганнях загальноукраїнського, так і міжнародного рівня. Головне – у виступі довіра партнерам, каже 15-річна Олена Вихованець. Я зразу, коли стою на роботу, я бачу, зразу, чи в нас вийде, чи ні. Якщо я відчуваю, що зараз мене її кинуть і зловлять, то я можу спокійно йти на елемент. А якщо трохи ми, буває, сваримось, то тоді трохи страшно. Дівчатам вдалося успішно виступити на чемпіонаті Європи, каже їхня тренерка Людмила Малініна. Спортсменки посіли 6-ту сходинку серед команд-учасниць з 20 країн світу. Додає, результатом задоволена, хоча каже, відпочивати підопічним не дасть. Ми зробили все, щоб трійка поїхала, взяла участь і продемонструвала непоганий результат, тому що нам трішки не вистачило до третього місця в першій вправі. Крім команди дівчат, Україну на чемпіонаті Європи представив дует хлопців. Богдан Пограничний спортивною акробатикою займається 11 років. Каже, для нього головне завдання, кинувши партнера, зробити усе, аби його зловити. Якщо я кидаю партнера, треба кинути точного і потім просто сильно його зловити. Якщо я його пропустю, він впаде. Ну, це може для нього погано закінчитись, може для мене погано закінчитись. Партнер Богдана Данило Стецюк каже, за півтора роки спільних виступів навчився йому довіряти. Я довіряю, що він мене кине і зловить. Я роблю свою роботу, він свою. У нас все виходить. У загальнокомандному рейтингу хлопці посіли 5-те місце. Срібло до Вінниці привезли за вправу «Динаміка». Є деякі недоліки, які ми собі зауважили і будемо працювати над цим. Так як у нас в наступному році, в маї місяці, буде чемпіонат світу в Женеві, в Швейцарії, і будемо виборювати призові місця, будемо намагатися це робити. Зараз спортсмени готуються до чемпіонату України у Львові, який відбудеться 14 грудня. У планах на наступний рік – успішний виступ на чемпіонаті світу в Швейцарії. Віталій Бондрів, Валерій Черкаша. Новини на Суспільному. Вінниця.